Подякувати всім рідним і знайомим, що нині в гарячих точках України, закликав черкасців Петро Порошенко. Кандидат у президенти побував із робочим візитом на Черкащині. Зустрітися з ним тільки в обласному центрі прийшли кілька тисяч людей. Їх не злякала навіть гроза. Саме черкастям Петро Порошенко відкрив особистий секрет, який знає Ольга Скорик. Кілька тисяч черкасів надвечір збираються на Соборній площі. До сцени кандидату президента йде людським коридором. Петро Порошенко налаштований рішуче, попри все переконаний, нині треба зберегти мир і єдність країни. Такої ж думки і члени його команди. І в час війни, як я вважаю, у нас немає такої розкоші, щоб проводити два повноцінних тури виборів. Нема тому, що це коштує зайвих 1,5 мільярда, які так потребує армія. Нинішню виборчу кампанію довірена особа Порошенка Микола Томенко називає однією з найчастіших. Хоча на Черкащині, зауважує, вже зафіксували кілька порушень. Що ворог не тут, що не можна вести війну на два фронти. Тобто ворог там він стоїть, значить, там на кордонах країни, в Росії стоїть, терорист стоїть і так далі. Після угамування ситуації на сході та півдні країни треба братися за її розбудову. І шлях України тільки в Європейський Союз, запевняє Петро Порошенко. Він особисто писав угоду про асоціацію, політичну частину як міністр закордонних справ, економічну на посаді міністра економічного розвитку. От я заздрю більшості молодих. Я можу запевнити вас, більша частина вашого життя пройде в Європейському Союзі, не виїжджаючи з України. Європа сюди прийде. Ми це з вами зробимо. Увесь час під сценою серед людей стоїть його дружина Марина. Під софіти підіймається на запрошення чоловіка, коли той розповідає про сім'ю. З черкасцями Петро Порошенко вирішує поділитися сокровенним. Менш ніж через місяць у нас з Мариною буде онук. Це ще ніхто в Україні не знає, ми вирішили вам першим про це сказати. Христини онука на запрошення Майдану Петро Порошенко теж обіцяє у Черкасах. Містяни ж залюбки спілкуються з кандидатом у президенти. Їх не лякає навіть гроза, що насувається. Я хочу, щоб наша Україна зажила дійсно як європейська країна. Ну, надіємося на краще, на зміни на краще, на те, щоб нашим діткам жилося легше, на те, щоб все це було не даремно і всі жертви, які були не напрасні. Братя українці, усміхнеться доля. Ольга Скорик, Сергій Єфімов, Віка Новини.